Царю небесний, утішителю чистий, що судився і все наповняє, царю добра і життя подателю. Святий Боже, святий Христе безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий Христе безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий Христе безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині, по сей час, і навіки віки. Амінь. Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, але визволи нас від Бога. Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Христо Богородиці, замовлені грішні, грішні смирені, і приводи покаяння, зимаючи зимами душе. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, і тому, хто стукає, відчиняє. Чи є ж між вами така людина? Наші від усякого зла захисти, спаси від намірів ради їх лукавої, і гніву та недолі, ангела-хранителя всім воїнів, який помилував рабів твоїх всіх воїнів, що за волю незалежність і правду в Україні тепле, що зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, що охоронив їх від усякої скорботи, лиха, гніву та недолі, і дав їм повернутися здоровими і щасливими. Все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Молимось за всю братію і за всіх християн. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми невимовно милосердя, смиренно благаємо, щоб нині ближні і усіх доброчинства, що живуть, пам'ять за всі подяку приносити. Благая літа, благая за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, серця, кров і любов, все тобі віддам я в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за многая літа,
Всякої провини, вільної і невільної.